Одна з родзинок – Хуста – будівля, що видніється майже з кожного кінця міста та прикрашає його центр – костел Святої Єлизавети, збудована реформаторська церква ще у 1380 році. До 15 століття костел був католицьким, проте у 1523-1524 роках став протестантським завдяки Густі Ловашу Томашу, хустянину, який прийняв кальвіністське вчення. 1517 почалася реформація в Віттенберзі, та вже 23-24 вже реформа, іменно лютеранський шлях вже був у нас тут, на Закарпатті, у Тячеві, у Вишкові, у Хусті. І від 23-24 цей храм став лютеранським храмом, і десь за 30 років вони стали реформаторами, і до сьогоднішній день цей храм є реформатський храм церкви. Церкву прикрашають стародавні фрески та зображення. Будівля є найстарішою сакральною спорудою міста та зберігає у своїх стінах історію. Це і унікальні чаші, дарохранителька, службовий реманент проповідника, старенька кафедра та дубові лавки. За органом є одна фреска в такому гарному стані. І тут ззаді нас є легенда святого Василя Більшого Угорського, святого короля. Царя. Усі хочуть знати свій корінці, хочуть знати, що які святі людини чи великі у нас є. Значить, тут у нас у Хусті помалювали десь років, може, вже 500 тому назад, іменно і цю легенду. Та не є такого, що іменно по причині того чи того. Це, звісно, декорація була в першу чергу, а потім, звісно, до них в той час і молилися так само, як тепер. Давні готичні фрески із зображенням святих Іштвана, Ласла і герцога Імре і сьогодні є окрасою костела. Як розповідає священик, у ті часи храми оздоблювали подібними зображеннями, аби пояснити та продемонструвати прихожанам події, що описані у Біблії. Святий Василь у середині, на ньому з правого боку святий Іштван, Степан, і з лівого боку святий Емерик, то син Іштвана. Похоже було, чи поміч був, як Біблія тих, хто не може читати нічого, не розуміє. А коли не треба було знати читати, казали, що іменно той хрест несе Христос, чи там його вже хоронять. Та не треба було їм нічого знати, читати ні по-латинськи, ні по ніякої мові. То просто можна було легше їм показувати, що іменно як Томаш, візуально. Родзинкою храму є старовинний орган, вік якого налічує вже понад 200 років. Пан Євген вже 25 років виконує на ньому композиції. Орган має 200 років. Був неісправний. Приїхали березі спеціалісти з Угорщини і один місяць робили, відремонтували. Тут механізм, тут електрика працює, електрика робить. Компресор качає воздух і так создається звук. Є 500. Да. У нас є такий молитвенник. Тут около 500 композицій. Видите, навіть ноти є. У храмі навіть під час реставрації намагалися зберегти автентичність будівлі. По цей день тут знаходяться старовинні лавочки та елементи інтер'єру. Священники намагаються зберегти стародавній вигляд храму якнайдовше. Доки вони в такому стані, що можна на них сидіти, чи вони комфортні, звісно, то як усі, ми стараємося, щоб старовинних речей так зберегти, так зберігати. Ще однією з родзинок костелу Святої Єлизавети є Біблія, на сторінках якої молитви написані стародавньою мовою. То реплікація тої Біблії, хто був перший виданий у Вижої, вони там роздрукували, та іменно ця Біблія, то такий пам'ять для нас, що коли тоді зробили перевод, то на якому мові, який колір там, які там букви, який там був тип того типу язика в тих роках. І то просто пам'ять для нас. У подвір'ї костелу бачимо дерев'яні стовпці, на яких написані імена людей, що зробили свій особистий вклад у розбудову храму та його збереження.
Туй пише, що він чи так, цей перною він був єврейський письменник і хто вірш писає? Поемник? Поет. Поет. Ну, і все. Просто, що іменно для цієї нашої культури він мав щось там, хус Будапешт, щось там мав, який там... Зробив якийсь свій внесок. Так. Ще одним культурним та духовним надбанням міста над Тисою є синагога. Розташована вона на головній площі Хуста. Споруда справді унікальна та виділяється з-поміж інших будівель у місті. Будівля синагоги збудована за усіма канонами іудейської релігії. Особливо вражає її аура та перше враження, коли потрапляєш всередину. Синагога має 9 куполів, які вкриті дранкою, 2 зали для молитви, балкон для молитви жінок. Синагога построєна в 1850 році. Тут молилися такі великі равіни, як Маарам Шик і Аріга Сабойсен. Вони були великі цадики. Вони похоронені у Хусті. Община підтримує кладбище і синагогу у порядку. Трагічним періодом в історії євреїв Хуста був період Другої світової війни – депортація до концентраційних таборів. З міста жителів єврейської національності через гетто депортували до концентраційних таборів. Синагога була навіть в 44-45 рік, вона була єврейським складом, коли євреїв забирали в гетто. Сюди звезли єврейське майно, котре конфіскували, і тут був склад. Коли прийшла совєтська власть сюди в 45-му році, то він теж було складом. І перші євреї, котрі вернулися з концлагерей, вони змогли забрати це здання обратно під синагогу. І благодаря толерантності тодішньої і теперішньої власті синагога змогла остатися все синагогою, і тут могли люди все це молитися. Зараз будівлею опікується сама община. Намагаються зберегти первозданний вигляд приміщення. У великій залі синагоги знаходяться справді сакральні, унікальні речі. Пробуємо, ми все держимо. Як ви бачите, ми зробили по наружі ремонт, ми вчинили в малому залові, коридорові, кухні, ми то вчинили теж там ремонт. Як ви бачите, воно все збереглося в оригіналі. От навіть цей полк, на якому ми стоїмо, він теж є оригінальний. Це от йому 170 років. От, і він видержав наводнення 98-го року. Кожна річ у залі має свою унікальну, особливу історію, що дозволяє відвідувачам доторкнутися до єврейської культури, відчути її та зрозуміти. І сьогодні молитвенники, яким понад 150 років, використовують за призначенням. І це називається Оранкойдиш, де храниться Тора, П'ятикнижжя Мойсеєва. Це льви, котрі держать корону, воно символізує єврейських царей, а корона – то є Всевишній наш. А наверху вище – то 10 заповідей, по яким живуть євреї. Цим містом стоїть хазан, котрий веде молитву на всю общину. У євреїв то не обов'язково має бути равін, то хлопчик, котрий має 13 років, він вважається совершеннолітнім, і він знає, як вести молитву, він вже може стояти. Надають євреї особливу увагу і пам'яті про померлих. На вході у синагогу бачимо меморіальну дошку та місце для свічок, де іудеї запалюють вогник для родичів та близьких, що відійшли у вічність. Це пам'ятні доски родственники за своїх покійних предків. У євреїв дуже то є. Є закони, що треба все пам'ятати своїх предків, і на це вони дають і пожертвування, вони все роблять, і кожні єврейські праздники є обов'язательна молитва за мертвими. Іудеї завжди боролися за збереження власної культурної спадщини, тому впродовж років берегли будівлю синагоги та опікувались нею. В своє время, в совєтський час, було ідея забрати синагогу під клуб,
єврейські жінки стали вокруг синагоги, не пустили міліцію забрати. Але тут треба теж, кажу, віддати должне місцевій владі, що вона була не агресивна. Ідея була, але вони її не толкали. Історичні документи свідчать, що єврейські купці, ймовірно, ще з часів пізнього середньовіччя почали масово з'являтися у давньому регіоні. За даними 1792 року у місті Хуст кількість сімей громади євреїв нараховувала 14. Потім, за даними 1839 року, в Хусті вже проживало 132 людей. Станом на другу половину ХХ століття єврейська община налічувала близько 3000 євреїв. Коли в 71-му році було вже рішено виїзд євреїв у Ізраїль, община почала уменшатися. На сьогоднішній день община насчитує 70 чоловік. Ми збираємося на молитву тут по суботам, по праздникам. Зберегти духовну спадщину та мати можливість доторкнутись до сакральних споруд – сьогодні велика цінність. Адже через духовність ми передаємо майбутнім поколінням свої цінності та світосприйняття.